170-ту річницю відомого не тільки в Криму, а й далеко за його кордонами Ісмаїла Гаспринського відзначають в його рідному Бахчисараї. До його могили прийшли члени меджлісу та головні редактори кримсько-татарських газет «Крим» та «Авдет», щоб прочитати за нього молитву. Гаспринського називають першим медійником кримських татар та всього тюркського світу. Гаспринський народився в селищі Улу-Сала біля Бахчисараю. Своє прізвище успадкував від батька, якому його зареєстрували при отриманні дворянського шляхетства. Ісмаїл теж пішов у військові і навіть провчився у Воронезькому військовому навчальному закладі, а потім у військовій гімназії Москви. Проте, не закінчивши навчання, він повернувся до Криму і став вчителем початкової міської школи. Кримський просвітник казав, що єднання – сила, а ворожнеча – загибель людей взагалі і у всіх сферах життя. Саме через свою газету «Терджіман», що стала популярною від Бахчисарая до Японії та висвітлювала світові події, він об'єднав тюркський світ у шлях пантюркізму, в основі якого лежать ідеї щодо необхідності політичної консолідації на основі етнічної, культурної та мовної спільності. В оточенні високих парканів та спецслужб. Жителі селища Олива на південному узбережжі Криму обурюються, їх тіснять маєтки окупаційної верхівки. Ще з радянських часів тут будували державні дачі для партійного керівництва. Тепер на понад 200 гектарів стоять вілли російського президента Владимира Путіна та екс-прем'єра Дмитрія Медведєва. А колишній санаторій Таврія після окупації став санаторієм ФСБ за 6-метровим парканом. Всюди камери відеоспостереження та працівники охорони кремлівського володаря. Місцеві жителі не можуть навіть пересуватися навколишніми лісами. Закрили прохід до моря, забороняють підключатися до каналізації та комунікацій. Окупаційна влада відмовляє місцевим навіть в перереєстрації ділянок відповідно до російських законів. Тепер люди бояться, що їх і похотів виселять з осель. Для нас вот до туда чертова лестница и до гор охраняемая зона, не территория, а зона, как в тюрьме. Мне, пожилому человеку, окунуться в море, мне надо ехать или в Форос, или куда еще там? Кострополь, Жуковка. Это значит, мне 5 километров спуститься до трассы и по трассе еще куда-то. А раньше мы спускались прямо вот отсюда и к морю. Я пошел в лес и машину оставил в съезде от дороги. То мне прокололи, спустили шины и наплевали на капот семечек. Когда я колеса накачал, я приехал, меня уже ждали с распростертыми объятиями и объяснили, что близость объекта, и я неправильно припарковался типа. А в том году женщину при выходе с чертовой лестницы остановили и оштрафовали на 3000 рублей. За неправильную парковку или за что? За посещение леса. А я же говорю, так это ж туристическая официальная тропа. Как же на ней можно штрафовать? Упорно разговор на бытовом уровне, вплоть до того, что говорят, зачем вы делаете ремонт в квартире? Не надо делать ремонт в квартире, потому что вас скоро будут отсюда отселять. Здесь 90% пенсионеры. Не продать, не завещать, не подарить. А почему я не могу продать и куда-то переехать? А за что я голосовал за Россию здесь? В 2014 году у госрегистратора на двери висела бумажка, на которой большими буквами написано, что украинские документы считаются бессрочными. Но если они бессрочные, так а почему не дается российское право собственности? 7893 інфікованих COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Ще 2993 людини одужали, а 157 померли внаслідок хвороби. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов оголосив про початок другої черги вакцинації. Крім мобільних бригад, до неї залучили ще 5000 стаціонарних пунктів, де можна отримати вакцину. На цьому етапі вакцинуватимуть сімейних лікарів. Наступними щеплюватимуть соціальних працівників та людей старших за 80 років. Їх планують вакцинувати з кінця березня, але можуть бути труднощі з отриманням нових партій вакцини, каже міністр Степанов, бо фармацевтичні компанії не встигають виготовляти необхідну кількість препаратів.
Міністерство охорони здоров'я також продовжує планову діяльність в напрямку отримання додаткових партій вакцин згідно і заключених контрактів, які є у Міністерства охорони здоров'я, і згідно глобальної ініціативи COVAX, до якою приєднана Україна. Виникають певні труднощі щодо отримання цих партій вакцин. Ці труднощі виникають не тільки в Україні, це відбувається по всьому світу. А в окупованому Криму виявили 89 нових випадків COVID-19. Ще 6 людей померли внаслідок хвороби, звітує окупаційна влада півострова. 2 українських воїнів загинули на Східному фронті. В суботу стало відомо про втрату 25-річного сержанта морської піхоти Андрія Грабара. Позиції його 36-ї бригади поблизу Водяного на Донеччині окупанти накрили мінами 120-го калібру. Також поблизу Шумів на Донеччині від снайперського вогню загинув уродженець Кропивницького Кирило Биковський. Минулої доби на Сході зафіксували 4 ворожі обстріли. Зокрема, поблизу Водяного, що на Приазов'ї, окупанти гатили з мінометів 82-го калібру та гранатометів. З ручних протитанкових гранатометів противник здійснив обстріл позицій українських захисників неподалік Лебединського. Бойових втрат серед особового складу об'єднаних сил внаслідок ворожих обстрілів немає. Дії російських окупантів вкотре підтверджують те, що ворог цілеспрямовано порушує режим припинення вогню та не бажає дотримуватись існуючих домовленостей. Про всі факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ.